привіт! Це програма «В десятку» на телеканалі РАІ. Настрій у мене просто чудесний, і я хочу, щоб у вас він був таким же. Тому вже традиційно підготувала порцію веселих жартів та хорошого настрою. Ну що, розпочинаємо? Три звичних слова, які мріє почути, мені здається, кожен. Навіть коти їх хочуть чути, аби бути щасливими. Ні, і це не я тебе люблю. Ну і що мені з тобою робити? Люби, кормі і ніколи не бросай. Мені так подобаються люди, які живуть за принципом «і ні в чому собі не відмовляй». Дивіться. Що може бути, коли залишити дитину з татом? Картина не з кращих. Мама, мені здається, буде просто шокована. Далі. Це не знакомо його лицо. Наша. Коль, нас мама з тобою вб'є. Нас мама з тобою вб'є. Ну що ти підстриглась? У них немає розрішення на в'їзд. Немедленно візьміть і подарите. Вау. Вау. Классно. Чего? Классно, скажет, как я. Как классно? Да. То я как Коля, это же... Ну, я понимаю. Что? А ты чем стриглась? Ножичками. Ужас. Я как папа. Ну, я понимаю, как папа. Я хочу как папа. Нас, ну, мама точно убьет. А тебе не убьет. Это меня, да. Сучасні діти тепер дуже швидко ростуть і хочуть стати дорослими, як отось ця дівчинка. Ну ти мені купиш ліпчик? Зачем он тебе? Я хочу! Ну ти розумієш, що маленькі дівчинки ліпчики не носять. Ты пойдешь его сама в магазине покупать? Нет. Я не знаю меня. У тебя что, титики большие? Зачем тебе лифчик? Хочу. Хочешь? Да. Ну зачем? Ты мне можешь объяснить? Куда ты его будешь одевать? Так? А ты знаешь, как его одевать надо? Как? На плечи? Может, тебе еще прокладки купить? Большой тебе покупать? Нет. Какой размер? Маленький. Ну ты мне купил, где мы были. Купил, где мы были. В Акуле, что ли? Нет, в Валенде, где мы были вчера. Ну мы же в Валенде в Акулу заходили. В Акуле? Ты меня любишь? Я тебе отвечаю. Я самая найкрасивіша? Я тебе отвечаю. И мне на день рождения подарують автомобиль? Я тебе отвечаю. Ой, оце так куля пророцтв. Мне, ну, дуже подобається. Падай, падай, без пам'яті падай. Все, що було, лишилось позаду. Падай, падай. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I
think about it every night and day. Spread my wings and fly away. I believe I can soar. I see me running through that open door. I believe I can fly. I believe I can fly. I believe I can fly. У своєму виступі на сесії Генасамблеї ООН президент України Петро Порошенко використав фразу «Cool Story» щодо заяв президента Росії Володимира Путіна про боротьбу з тероризмом. Репліка «Cool Story Bro», яка є популярним у світі англомовним мемом, привернула увагу до виступу українського лідера, навіть тих, хто не цікавився світовою політикою. На нього навіть почали робити кумедні меми. Дивіться! Кицька і сова просто зірвали фурор у інтернеті. Ви дивіться, але не обмочіть колготки від сміху, бо я за вас хвилююсь. Та навіть люди іншої національності краще розмовляють українською мовою, ніж наші парламентарі. Мені інколи соромно за них. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш, хоче ціні. Усмішка твоя єдина. Мука твоя єдина. Очі твої одні. Ох, ми такі дівчата, ну дуже любимо вже фотографуватись. Ну і не дивуйтеся, що хлопці нас висміють і роблять різні кумедні фотографії чи меми, дивлячись на наші пози у інтернеті. Засинай. Боже, яке це миле відео. Дивіться. Два гайса. Да. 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 Ele deitar no sozé, lá na sala. Não, e ele. Olha lá o rabinho. Banana o rabinho, gente. Ah, não, gente. Que gracinha. Anin, gente. Oh, meu Deus do céu. Ну що ж, наразі це все. Та не засмучуйтесь, вже зовсім скоро ми з вами знову зустрінемось. Я нагадую, це була програма «В десятку» на телеканалі «Раї». Залишайтеся з нами, бо я вас дуже сильно люблю. Бережіть себе та Україну!
Па-па!